Про власну справу мріють мільйони, але не усі наважуються відкрити її та працювати у правовому полі. Часто через страх не розібратися із масою юридичних питань. Та якщо вчасно звернутися до висококваліфікованого спеціаліста, маси проблем можна уникнути. Сьогодні у нас в гостях власниця адвокатського бюро Юлія Габрук. Доброго ранку, Юлія. Доброго ранку. Дійсно, власна справа – це мрія багатьох, але власна справа в правовому полі. Так, з чого варто розпочинати і що однозначно потрібно знати людям, які таки наважаться на цей крок? Ну, якщо я скажу звернутися до юриста, мабуть, я буду дуже банальною, але все ж, якщо ви розпочинаєте власну справу, у вас вже є конкретна ідея, і ви знаєте, як її втілювати операційно, тобто ви знаєте, що вам треба робити, де замовити товар, як його продати, і ви не хочете звертатись до юриста, або ви навіть не знаєте, що в нього запитати, то я би радила звертати увагу на таких три ключових речі. Перша – це оптимальна форма ведення бізнесу. Тому що для того, щоб справу якось легалізувати, треба обрати, в якій формі ти будеш здійснювати діяльність. Можна здійснювати діяльність в Україні як фізична особа-підприємець. Ми знаємо, це поширено. Так, ФОП, всі реєструються ФОПами. Так. Або можна створити окремого суб'єкта як компанію. Найпоширенішим видом таких компаній є товариство з обмеженою відповідальністю, ми теж про них всі чули. Є і інші види компаній, там акціонерне товариство, повне, визначені законом. Але найпоширеніше – товка. І для цього, щоб вибрати ФОП нам чи реєструвати компанію, ми мусимо розуміти декілька речей. Перше – це ми діємо самостійно чи маємо партнерів. Тому що якщо ми діємо самостійно, нормально реєструватись ФОПом. Якщо в нас є партнери, і в кожного є своя частка, кожен хоче управляти, приймати рішення, отримувати якісь доходи, так, ми повинні якось це перенести в правову площину і, напевно, створювати кращу компанію. Далі нам треба розібратись з ризиками. Тобто ми можемо приблизно на початку оцінити ризики. Якщо ми там, не знаю, продаємо там знову одяг через Інстаграм, ну це одні ризики. Так? А якщо ми будуємо якусь фабрику, це інші ризики. Тому що якщо реєструємо бізнес у формі фізичної особи-підприємця, то всі зобов'язання по бізнесу є власними зобов'язаннями людини. Іншими словами, взяли кредит, не виплатили кредит, прийшли додому, забрали квартиру, машину. З компаніями трішки інакше. Якщо ми реєструємо компанію, то фактично всі її зобов'язання – це її зобов'язання, а ми просто засновники. Тому, якщо велика відповідальність, краще реєструвати компанії. Є ймовірність, що залишитись квартирою. Так, і з машиною теж. Друге, на що треба звернути увагу, це система оподаткування. Тому що в Україні є дві системи оподаткування, загальна і спрощена, єдиний податок, і всі хочуть бути на спрощенні. І це розумно, тому що так оптимізуємо витрати на податки. Але треба розуміти, що деякі види діяльності не можуть обирати спрощену систему. Якщо цього не знати, то потім можна наразити себе на штрафи. Це визначено чітко податковим кодексом, зокрема, можу сказати, що це обмін валют, операції по реалізації дорогоцінних металів, це гастрольні якісь, організація гастролів. Тобто є певні види, які не можуть обрати спрощено. І про це треба знати на початках, щоб потім не платити великі штрафи. Далі. Ви говорили про те, що от існують інтернет-продажі. Дійсно, зараз дуже багато магазинчиків онлайн. В Інстаграмі, в Фейсбуці, вже навіть у Тіктоці вони є. Так. Це теж свого роду бізнес, який потрібно реєструвати. Чому і як діяти у такому випадку, якщо ви не зареєстровані, яких негараздів, неприємностей можна очікувати? Ти знаєте, є такий анекдот, ну як анекдот, це поширена ситуація, просто ми з нею вже сміємось, коли приходить клієнт, і вже там якісь штрафи до нього застосували, і вони кажуть, ну так я ж просто в Інстаграмі продаю. Ну звичайно, але треба запам'ятати декілька ознак, які допоможуть нам з'ясувати, чи треба реєструватися, чи ні. Якщо ваша діяльність самостійна, тобто ви не працюєте на когось, ви самостійно здійснюєте діяльність. Ви здійснюєте систематично, тобто більше двох разів. Тобто ви не один раз пішли, провели фотосесію, чи не один раз річ продали через свою сторінку, а ви систематично продаєте речі, чи надаєте рекламні послуги, якщо ви блогер. Так? І ви це робите з метою отримання прибутку, вам за це платять, це підприємництво, і треба реєструватись. Що буде, якщо не зареєструватись? Наступить, може наступити. Тобто я не гарантую, так вас можуть ніколи, скажімо так, не спіймати, як говориться. Але якщо вас все-таки спіймають, то може наступити адміністративна відповідальність у виді штрафу від 17 тисяч до 34, по-моєму, за перший раз, з можливою конфіскацією продукції, сировини і так далі. А якщо повторно ви це зробите і вас спіймають, то від 34 до 85 тисяч штрафу. Плюс податкові якісь наслідки. Тому бажано реєструватись все-таки хоча б фізичною особою-підприємцем і
Тобто варіант, у мене сумарний дохід із продажів онлайн мінімальний, не діє, так? Не діє. Законодавець не визначає того дня, коли нам треба піти реєструватись. Тобто немає так, що заробили першу 1000 гривень, реєструйтесь, чи продали сьогодні з 12 до часу і вже от в час 30 реєструйтесь, припустимо. Просто є от такі поняття, так, які не визначені законодавством, але і вони оціночні, так, систематично. Для когось систематично це 300 разів. Але в нас є судова практика, яка формує оце бачення понять, і згідно судової практики, більше двох разів зробив цю діяльність, і ти самостійною зробив, і хотів отримати прибуток. Це підприємництво. Часто доводиться чути від знайомих, які тільки на старті, а то й навіть ті, які вже працюють там руками, що от наша система законів просто давить маленький бізнес. Міф це чи правда? Це таке провокаційне так. від вас питання. Зараз мене тут глядачі. Я скажу так. Буду чесною, я не вважаю, що українські закони давлять український бізнес. Скоріше, ті, хто їх втілюють в життя, і наша система давить бізнес, це так. Просто коли я читаю, наприклад, будь-який закон, навіть нашумівший, так, про касові апарати, які всі не хочуть, я бачу в ньому якийсь прогрес і якусь ідею. Тобто я розумію ідеологічно, для чого він нам треба. Звичайно, його втілення і якась вибірковість, до когось ми застосовуємо штрафи, а когось ми просто не перевіряємо, це вже залишає так бажати кращого все. Ну, але сам закон і сучасне законодавство, я не вважаю, що воно прям давить. Просто якби нам налагодити систему і відносин, коли держава не контролює, не штрафує, не лякає бізнес, а підтримує його, от тоді б воно працювало. Мені здається, що кожна людина, неважливо, бізнесмен вона чи ні, хоче бачити у своїх діях результат такий позитивний, знаєте, мотиваційний. Так. Яка користь від того, що цей бізнес буде зареєстрований, окрім того, що ви можете бути, можете розуміти, що ви в безпеці, що вас не зло і не притягне до відповідальності. Користь зареєстрованого бізнесу – уникнення відповідальності, це ви сказали. Ну, будь-які перевірки поточні – це теж відповідальність. Тобто, якщо ваш бізнес не зареєстрований, відповідно, не відразу, але потім за будь-що, не тільки за нереєстрацію. Тобто, ви продали товар неналежної якості. Покупець пішов, поскаржився в Держпродспоживслужбу, так? А ви не зареєстрований. І тут по колу понеслось. Але які вигоди можуть бути, так? Можна зареєструвати торгову марку на існуючий бізнес, можна робити франшизи, так? Продавати, масштабуватись. І це великі переваги. Плюс, мені здається, психологічно якось притягуєш, ну, що транслюєш, те й притягуєш. Так. Це безпечніше, і ти себе вільніше почуваєш. Тобто, якщо б я була якимось підпільним юристом, знімала би сторіс тільки там, щоб мене ніхто не бачив, знаєте, з органів. Ну, тому мені здається, що це безпечно, ну, плюс це можна монетизувати, крім продажу товарів, якось ще своїм масштабом. Найчастіше у бізнес-планах багатьох компаній на початкових етапах не прописано витрати на юриста. Максимум, на що вони наважуються, це придбати якийсь там пакет послуг, пакет консультації. Як ви вважаєте, це правильне рішення? Чи варто все-таки відразу комунікувати з юристами? Так, в ідеальному світі я скажу, ні, неправильно. Треба, знаєте, комунікувати з юристами, я продаємо свої послуги. Але насправді, тобто ми всі ж розуміємо, що працюють люди для оптимізації витрат. І коли в тебе на початку і так багато витрат, всі забувають про юридичні послуги. Плюс нас юрист асоціюється з проблемою. Є проблема, потрібен юрист. Коли в тебе ще немає проблеми, ну, в принципі, тобі юрист не потрібен, так як і лікарі. Але навіть ті, хто замовляють пакетні послуги, це досить може бути класним варіантом. Наприклад, ми робимо так. Якщо клієнт звертається, він же, наприклад, зареєстрований фізичною особою підприємцем, має певний вид діяльності. Умовно, діяльність салонів краси, так? Тобто сфера краси. Вже є найманий персонал, вже є клієнти, які приходять, але все одно клієнт наш запитує, що мені робити. І ми в рамках пакетної послуги можемо писати блоки, що взагалі треба робити. Припустимо, охорона праці, там інструктажі. Якщо це салон краси, медичні огляди, це має бути пожежна безпека, кадрові документи, там описуємо, які мають бути взагалі кадрові документи. А далі він з цією пакетною консультацією не обов'язково, що рине і все виконає в один день. Але він фактично буде хоча б орієнтуватись. Поінформований, значить озброєний. Він буде поетапно втілювати це все. І тому це може бути дуже дієво. Це краще, ніж нічого. Ще є така штука, точно знаю, нею користуються на початках. Дядечко Google наш знає все, в інтернеті можна знайти абсолютно усе. Договори такі шаблоні з інтернету. Чи завжди це провальний варіант? Чи інко
інколи можна схитрувати, уникнути зайвих витрат, як думають, і скористатися ним. Я скажу, що це не завжди провальний варіант. Тобто я сьогодні дуже лояльна. І я вам скажу, що багато юристів теж користуються дядечком Гуглом для того, щоб щось відшукати. Основне правило, яке я хочу донести всім, хто мене чують, що ваш договір, де б ви його не взяли, він повинен фіксувати реальні відносини. Тобто, як робить бізнес часто, особливо ну, такий маленький, вони тягують договір з інтернету, вони вписують туди справжню ціну, підписують якби для бухгалтерії, а живуть собі з партнером окремим життям. І потім, якщо комусь не вийде виконати зобов'язання, дуже важко захистити, тому що в договорі взагалі там не про те. Ну, тобто там є поставка товарів, а строки не ті, там оплата, дали аванс, а там не зафіксовано, що дали аванс. Ну, і от це все понеслось. Тому, якщо ви навіть стягуєте договір з інтернету, можна простими словами вписувати ті пункти, які реально фіксують відносини. Тобто, якщо у вас є строк поставки 5 днів, запишіться в договір. Якщо у вас була попередня оплата, запишіться в договір. А так, будь ласка, користуйтесь. Ще один, напевно, важливий момент для будь-якої компанії – це захист інформації. Так. Яка інформація може бути під захистом, так? І, в принципі, яку можна до якої відповідальності можна притягнути особу, якщо порушено? Захист інформації стає дедалі популярнішим, і коли я кажу, це топ-послуга, мені закидають, що це ж не нова послуга, це не нова, вона найбільш зараз користується попитом, тому що всі зрозуміли, що їхній актив не тільки те, що вони продають, а ще й інформація, яку вони мають. Тому що коли працівник вийде з вашого підприємства і розкаже все конкуренту, то це все, що ви створили, стане таким не дуже цінним. Тому інформація, закон визначає інформацію з обмеженим доступом, ділить на конфіденційну і також визначає комерційну таємницю. Це теж інформація з обмеженим доступом. Що туди може належати? Фінансова інформація, управлінська, виробнича. В конфіденційну ми взагалі можемо віднести все, крім там інформації про аварії, довкілля. І, ну, там є визначені так законом випадки, які не можуть обмежуватись, верніше, коло інформації. Для чого нам це робити? От для того, щоб не втратити цей актив. Як це зробити? Є механізми, як запроваджувати. І плюс закон визначає, що для того, щоб інформацію захистити, власник повинен чинити активні дії. Не просто сказати, от у мене є інформація, будь ласка, нікому не розказуйте. Тобто це мають бути конкретні документи, порядок впровадження, підписані договори про нерозголошення і так далі. Це дуже важливо, насправді, і ті, хто стикався, вони розуміють, що... А яка відповідальність за розголошення такої інформації може бути? Різна є відповідальність, в тому числі і кримінальна. За умисне розголошення комерційної таємниці може бути кримінальна відповідальність. Є адміністративна відповідальність, так само це штраф. І є відповідальність, яка встановлюється цими документами на підприємстві. Тобто, коли ми підписуємо договір про нерозголошення з працівником, ми можемо там встановити, що за розголошення чи за неправомірне використання працівник зобов'язується сплатити штраф у розмірі там, 1000 гривень чи там, 100 тисяч гривень. І це теж буде відповідальність. Це також вважається і порушення конкуренції, тому що якщо, наприклад, є одне підприємство конкурент, яке схиляє працівника розголосити інформацію, це теж порушення інформаційної безпеки. Тобто тут безліч варіантів, головне, щоб воно все працювало. Але мені здається, що основна мета не так покарати, як превентивна. Тобто, коли ви працівникам відверто, там, у формі тренінгу чи бесіди, не просто дасте підписати, а доведете до відома, чому для вас це важливо. Чому ця інформація вам далась не ось просто так, так? Що ви роками працювали, ви її здобували, що це ваш актив. Тоді, я думаю, це буде працювати. Наскільки це дисциплінує працівників? Я переконана, що у вас був досвід. Я думаю, дисциплінує, тому що було багато випадків, коли якраз такі працівники попідписували, ну і все, і функціонує далі підприємство, а потім говорять, що в випадку розголошення ми не знали. А як не знали? Тому треба говорити. Коли ви це донесете якось так конкретно і поясните важливість, це дисциплінує працівників. Особливо, коли вони бачать розміри штрафу за розголошення. Тому що часто, часто просто не знає людина. Вона не знає, що вона не може цього розказувати. Тому що, ну, ви ж розумієте, на роботі ти заклопотаний своєю справою, а тут ще якась там інформація. Коли тобі пояснять, я думаю, що це дисциплінує, хоча не можна гарантувати, що всі будуть дотримуватися. А що для вас було головною мотивацією піти працювати у цій сфері? Чому ви вирішили присвятити своє професійне життя? Так, знаєте, запитання, я згадую дитинство. Це з дитинства, мабуть. Я дуже любила, коли в мене з'явилося в школі право, а в мене право було, це добре, багато років. Тобто не один раз десь там, як зараз, там, в сьомому класі, наприклад. А в мене було, ну, багато років право.
Я пам'ятаю, як я захопилась. Я приходила додому, я перевіряла документи, від мене ховали документи. Я дідусю колись довіреність пописала і розказувала, ти не купив машину, знаєте, як по довіреності колись купували. Ти її не купив, та тобі не перейшло право власності. Він каже, Юля, відсипись, тобі 12 років, іди гуляй там, не знаю, десь з друзями. А мене це от захоплювало. І плюс це відчуття справедливості. Мені десь от таке весь час, що це несправедливо, чи так має бути. Хоча зараз я розумію, що право і справедливість десь по різні сторони, на жаль, рингу. Але от з дитинства я хотіла. І коли я вступала, просто вдалося вступити на право. І мені сподобалось. Ви ще зараз працюєте із студентами. Це ще один такий ваш напрямок. Розкажіть про нього детальніше. Які виклики там? Так, я до цього року викладала в Острозькій академії. Зараз я просто працюю студентами як ментор, там десь як якісь коучі в змаганнях, чи суддя, чи ще хтось. Ну, тобто ми постійно комунікуємо. І те, що я помітила з студентами в роботі, ну, крім того, що вони живі, енергійні, мотивовані, там класно вони все бачать своє майбутнє і летять до нього, то в них є побоювання, що, наприклад, я витратив 4 роки на неулюблену, скажімо так, сферу, так? Тобто я не хотів сюди вступати. Я не можу змінити, бо я вже 4 роки витратив. Тобто, а як мені змінити діяльність? Я кажу, ну так, витратив 4 роки на неулюблену сферу, а далі 50 років на неулюблену роботу. Але ж все одно це такі, знаєте, я це сказала, ми посміялися, а в результаті в них є побоювання. В дівчат є побоювання, як поєднувати кар'єру і сім'ю. Тобто їм навіяли, що це неможливо. Якщо ти хочеш працювати не просто там з 8 до 5, а якщо ти хочеш прям бізнес розвивати, чи там бути дуже відомим, чи, не знаю, допомагати великій кількості людей, це неможливо. Я кажу, ну чому неможливо? Ну подивіться, є ж люди, які можливо, це ж приклади живі. Ну, але це теж треба працювати, мабуть, із психологом, і щоб батьки якось працювали. Ну і напевно. Вам, в принципі, вдалося це поєднати. Чи вважаєте ви себе успішною жінкою? Ну, сказати так, що прям успішно, якщо успіх трактувати як рейтинги, так, там Forbes, топ-юрист, топ-мама, топ-красиня. Давайте локально провели. Добре, топ-жінок Луцька, то ні, напевно, тому що я ніякі рейтинги не підкорила. Але якщо трактувати успіх якийсь внутрішній стан, тобто просто внутрішнє відчуття. Якщо, я говорю так, якщо я сьогодні краще, ніж вчора, я успішна. Якщо я сьогодні гірше, ніж вчора, все. Успіху не буде. І я стараюсь просто кожного дня зробити щось більше, ніж я зробила вчора. І тому я вважаю в цій сфері себе успішною. У вас є якихось так топ-5 правил, наприклад, яких ви дотримуєтеся для того, аби завжди залишатися в тонусі? Ну, завжди вчитися. Тобто я люблю, мені пощастило, я люблю вчитися, я люблю вчити, як ви замітили, напевно, тут. І тому я вчитися, читати, це теж як вчитися, але це для мене і релакс. Тобто я можу почитати щось таке примітивне і дурне, якби, але можу почитати щось таке глибоке. Треба, напевно, ходити до психолога. Для мене це дуже важливо, тобто треба працювати, розбиратися в собі, тому що ми трактуємо успіх – це кількість виграних справ, наприклад, чи кількість зароблених грошей. Але часто всередині ти взагалі себе відчуваєш, я не знаю, при тій всій кількості нічим, там, чи ніким, неповним. І для мене важливо працювати все-таки, пізнавати себе. І для мене все-таки успіх – це внутрішня штука. Тобто коли ти внутрішньо розслаблений, ти відчуваєш от в собі якусь впевненість, це вже успіх. Тому от вчитися і відпочивати, напевно. От, до речі, за відпочинок. Я переконана, що коли ти керуєш якоюсь юридичною установою, компанією, багато справ. Але чи є у вас час на відпочинок? Якщо є, то як ви його проводите? У нас є час на відпочинок, я стараюсь поєднувати, знаєте, не тільки на роботі, там, чи не тільки в сім'ї, постійно щось поєднувати. Я люблю активно відпочивати, незалежно де це. Чи це ми поїхали на море, чи це ми поїхали на Світязь, чи ми залишились в Луцьку. Тобто я встаю така вранці вже, так, ми вже полежали, все, давайте кудись іти, а куди йти, так, давайте туди підемо. Ну, мені треба рух. Я не можу лягти, дивитись фільм і відпочити. Це, напевно, теж проблема. Ви така дуже дисциплінована, так? Дисциплінована і вимагаю від інших дисципліни. І активна. Тобто я люблю завжди, щоб... От я коли багато працюю, в кінці дня я приходжу і я маю сили. Коли в мене, наприклад, бувають дні, коли в мене немає, там, були раніше, там, немає роботи взагалі. Ну, сьогодні нема, нічого не заплановано, і ти сам себе починаєш дисциплінувати, щось собі придумати, тому що якщо я пролежу на дивані, все. Типу, в мене не буде сил.
Тому активність. А якщо говорити про страхи, які вам характерні, от ви казали, що у студентів такі страхи зараз, так, на даний час. У вас якісь були побоювання щодо вибору професії і то, як ви себе реалізуєте у ній? Щодо вибору професії, мені ці страхи навіювали, тому що мені казали, що так як в нас в сім'ї немає юристів, ти ніколи не зможеш стати адвокатом, там, чи ну, тобі ніхто не допоможе. І мені навіювало це, що треба тільки, щоб хтось допоміг, тільки, щоб тебе проштовхнули, направили, тільки, щоб хтось. А я завжди казала так, а я ж вчилась там, я роблю, вони, боже, яка ти наївна. І мене це стимулювало, тобто це не був страх. Зараз в мене є якийсь страх, можливо, там не до кінця реалізуватись, не дійти до тієї точки, до якої я хочу. Але знов-таки, я стараюся витісняти своїми діями. Коли я в дії, я забуваю за страхи. Як народилося ваше адвокатське бюро? Тому що ми як звикли? Керівник – це зазвичай людина там, ну от я наприклад, про це кажу, так, 40+. Оце для мене вже зрозуміло, що людина пройшла усі етапи і тоді стала керівником. Як у вас сталося? Який у вас був кар'єрний шлях? Я працювала ще студенткою, працювала в юридичній компанії просто юристом. І для того, щоб стати адвокатом, треба було отримати повну вищу освіту. Тоді від цієї дати 2 роки пропрацювати. Так було принаймні зі мною. Ну, в той час 2 роки відпрацювати, отримати стаж. І тільки тоді ти подаєш документи для здачі іспиту. Я ці дні прямо рахувала. Тобто мені подобалась моя робота, мені подобались справи, які мені доручали. Це були круті справи, і це насправді був класний досвід. Але я дуже хотіла свободи. Тобто я хотіла вільний графік. Я хотіла вибирати сама клієнтів, я хотіла могти відмовити клієнту, так? Ну, тому що коли ти на роботі, тобі дали і ти працюєш. А я хотіла свого. І того, коли я тільки здала, отримала свідоцтво на здійснення адвокатської діяльності, я була впевнена, що все, я буду працювати сама. Як би тяжко це не було, це дуже тяжко. Тому що крім операційної адвокатської діяльності, ти повинен робити рекламу, зустрічатися, проводити переговори, залучати клієнтів, шукати людей, там, найманих працівників. Ну, тобто це організація, так, всього. Але просто ця жага свободи, вона мене радує. Це все, що мені дає. Як давно ви відкрили адвокатське бюро? В 18-му році, наприклад. Ніколи не було бажання от закинути і піти просто працювати? Було. Я чесно, в мене навіть зараз деколи є. Я деколи зранку просипаюся, кажу, все, лавочка закрита, я йду на роботу, буду, як всі люди, приходити додому, там, не знаю. А потім мене чоловік дивиться, каже, угу. Я забуваю цю думку і далі працюю. Тобто, звичайно, тому що ти виснажуєшся. Плюс, коли ти делегуєш, це якісь фінансові проблеми. Ясно, що вдома є якісь ну, зобов'язання сімейні, плюс твої робочі, плюс це все переплітається. Тобто, це все треба вибудовувати, розмежовувати. І це важко, але мене це драйвить. Тобто я це хочу. Поки я це буду хотіти, я так буду робити. Коли я вже не захочу. Вже зараз, до речі, от зникла ось ця така штука, знаєте, що жінка не може бути керівником, або жінка не може реалізуватися в професії, але все-таки ви, от рухаючись своїми кар'єрними сходами, помічали, що у вас були такі труднощі суто через те, що ви от жінка? Цікаво. Труднощів таких прямих, прямо, я не помічала. Ну, тобто, може, воно десь було, але я от собі йшла і досягала, чого я хотіла. Зараз, коли я там приходжу, наприклад, зустрічаюся в судах з адвокатами старшими і чоловіками, та навіть старшими жінками, там більш статусними, чи просто які мають більше досвіду. Коли я зустрічаюся з прокурорами, чи там суд, ну, зазвичай там чоловіки чи жінки старшого віку, я відчуваю таке упереджене ставлення. Тобто вони на мене подивляться, усміхнуться, я Юля, я там ось та-та-та, познайомилась. І от в них є якесь таке зерно, ну не те, що недовіри, я просто думаю, боже, хто це прийшов на початок. І це мене ніколи внутрішньо не задівало. Тобто мені навпаки воно допомагало. Вони розслаблялися, я включалася. І в результаті, коли вони оклигали і зрозуміли, що ой, щось вже не те, вже було їм пізно. І ти тільки своїми цими справами можеш сформувати в людей думку про себе, тому що ж насправді не віки не стать, вирішують, який в тебе досвід і хто ти. Але ну такі якісь оці упереджені ставлення було. Прям щоб я чогось не досягла через те, що я жінка, і я про це знаю, ні. Які взагалі послуги надає ваше адвокатське бюро? Наразі я працюю з компаніями.
з фізичними особопідприємцями, ну, взагалі з бізнесом, так, і з компаніями. Але, напевно, ну, що ми робимо, давайте так. Ми представляємо компанії в судах, в криміналі по службовим злочинам, те, що теж пов'язано з бізнесом більше. Ми консультуємо поточну діяльність, тобто ми можемо створити, як я казала, консультацію, куди рухатись, ми можемо проконсультувати, там, не знаю, працівник хоче звільнитись, не знають, як звільнити. Ми можемо аналізувати договори, створювати договори. Ми консультуємо ще й по розвитку. Тобто, коли є якась ідея і просять просто, як її втілити там в правовому полі, ми це робимо. Тобто, все, що стосується бізнесу. І насправді ще багато є запитів з різних сфер. Тобто, мені дуже тяжко відмовляти людям, коли мене просять там представляти в сімейних справах. Тому я думаю, можливо, ми будемо все-таки залучати інших спеціалістів, щоб могти допомогти усім. А то, коли до мене постійно дзвонять, я постійно відмовляю, якось навіть, вибачте, будь ласка. Я просто вірю, що людина не може виконувати все. Тобто, не можна бути спеціалістом у всьому. Універсальний солдат, да. Це не завжди кльово? Це взагалі завжди не кльово в результаті виходить. Просто, ну, хтось так себе позиціонує, може комусь так, може він так відчуває, я так не відчуваю. Тобто я вірю, що якщо я візьму ту справу, я її доведу. Але скільки я зусиль витрачу набагато більше, який це буде результат, не знаю. Як з вами сконтактувати? Я так розумію, ви працюєте не лише локально, не лише на Волинську область, можна так. І з інших областей. Я думаю, що найкраще контактувати Facebook, Instagram. Мій телефон, я завжди відкрита, завжди всім дзвоню, відписую, передзвонюю. Працюю так не тільки в Луцьку, тому що якось так дивно вийшло, що в мене багато клієнтів в Рівному, причому не тих, з якими я колись працювала, якось нові клієнти, але вони от Рівне, Рівненська область. Я не знаю, як це стається. Є і зі Львова, та консультувала там Хмельницький, наприклад, тому я локально тут, але всі, кому треба, будь ласка. Відкрита. Відкрита завжди. Дякую вам, Юля, за розмову. Зичу вам лише професійного росту і успіхів.